Відзавтра Сумщина виходить з червоної зони. З 8 травня Сумська область переходить у жовту карантинну зону. Таке рішення прийняла Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Відтак, учні перших 11 класів повертаються до школи з 11 травня. Загалом жовта зона передбачає дозвіл на роботу закладів харчування з 7 до 24 години, магазинів, яких продають непродовольчі товари, та торгових центрів, кінотеатрів та закладів культури з наповненістю не більше ніж 50% місць, спортивних залів та фітнес-центрів з розрахунку однієї людини на 10 квадратних метрів, перебування у приміщеннях та громадському транспорті у масці чи респіраторі. Заборонені відвідування сторонніми закладів соціального захисту, де перебувають люди похилого віку та особи з інвалідністю. Проведення масових заходів за участю більше ніж одна особа на 4 квадратних метрів площі або наповненістю понад 50% місць. У навчальних закладах проведення масових заходів за участі більше одного класу чи групи. Нагадаю, Сумщина перебувала в червоній зоні з 24 березня і останньою вийшла з неї.